мужність наших захисників вражає, надихає і викликає повагу, та варто не забувати, якою ціною карбується їхня міць та витримка. Жахіття, які наші воїни щодня переживають на передовій, не можуть минутися і забутися просто так. А тому вже сьогодні варто подумати і подбати про те, як по тому, після завершення війни, допомогти українським бійцям повернутися до мирного життя, заново інтегруватися в суспільство і відчути свою потрібність і значущість. З нами на зв'язку військовослужбовець ЗСУ, поет, музикант, за мирного життя відомий волонтер Павло Вишибава. Павле, вітаю вас, ви в ефірі. Вітаю вас та глядачів. Не вперше вже спілкуємося в форматі єдиного марафону з вами. Нині ви на передовій. Розкажіть, як ситуація, як загальний настрій зараз наших захисників, ваших побратимів? Слухайте, відкрилось друге дихання після таких феноменального тріумфу на Харківщині. Я думаю, по всій лінії фронту, не тільки на нашому напрямку на Донеччині, всі відчули таке нове натхнення, тому що ми знали добре, що ми вміємо вести прекрасну оборонну війну, при тому ми найкраще в світі знаємо, як вести оборонну війну проти Росії. Я впевнений, що ми найбільш натренована в цьому плані армія в світі. Але от про наступ, я думаю, у когось могли бути сумніви, наскільки ми можемо бути ефективними. Харківщина показала, що ми можемо бути суперефективними, супершвидкими. І це все зараз, і в тому числі і на нашому напрямку, додало і сили, і натхнення, і реально відкрилось друге дихання у багатьох. Я сподіваюся, що, до речі, нам вже не доведеться переходити до оборонної війни, що ми будемо наступати. Дуже гарно, що у вас, у хлопців, гарний настрій, але хочу поговорити про серйозне зараз. От днями я подивився ваш запис відео, яке ви виклали в соцмережах, щодо психологічного стану наших військових і допомоги, якої вони потребуватимуть за мирного життя. От ви сказали, що не виключені самогубства серед бійців. От чому такі песимістичні думки і оцінки? Це абсолютно не песимістично, а реалістично. Це наслідок будь-якої війни. Навіть в Іраку американська армія від рук ворога загинула менше, ніж потім здійснила самогубство військових після цієї військової операції. І нас чекає, я впевнений, дуже подібна ситуація. І головні наші вороги будуть алкоголізм і суїциди, тому що дуже багато людей пішло мобілізованих. І не всі були стресостійкі, до цього готові. І це абсолютно нормально. Це не означає, що наша армія гірше там якихось армій. Це просто нормально. Треба підготуватися до реабілітації цих військових. І не просто спитати, кому треба. Я думаю, що має бути навіть обов'язкове проходження розмови з психологом, щоб він виявив, кому треба допомога, кому не треба. Тому що я стикався з такими, і троє моїх знайомих, на жаль, пробували здійснити суїцид. На жаль, одному це вдалося, військовому, на превеликий жаль. Я розумію, що це зараз відбувається, а після війни буде ще гірше. Тому, я думаю, нам всім треба підготуватися до того і обов'язково тилу, щоб після перемоги не відсвяткувати і розійтися по своїм домівкам, а зустріти військових і допомогти їм знову інтегрувати суспільство, тому що тут абсолютно інша реальність. І я думаю, що багато людей будуть розгублені, коли вони повернуться і не будуть відчувати себе потрібними, такими потрібними, як вони зараз відчувають себе в лавах Збройних сил України. Так, я ще читав, що є думка, що може зрости рівень злочинності так в країні, тому що чимало військових на війні звикли до жорстокості на фронті, так вони не зможуть позбутися цього стану в мирному житті. Тому може бути ще високий рівень злочинності. От на ваш погляд, має бути централізована підтримка та реабілітація військових? От цим має займатися держава? Як це організувати? Не знаю, чи можете ви привести приклади подібних програм, наприклад, в інших країнах?
Я думаю, що тут має бути три рівня. Перший особистісний – це близькі люди, які зустрічають військового. Тут досить жорсткий, грубий світ. І я думаю, що військові будуть спраглі ніжності, людського тепла, але без гіперопіки. Так, вони будуть спраглі саме такого душевної теплоти. Це те, що можуть зробити близькі люди. Громада – це другий рівень. Це громада, це міста, які зустрічають. Я думаю, нам треба менше цієї бюрократії, показушності з врученням грамот військовим, з виставленням шеренгу школярів, які співають військовим. Нам це не потрібно. Ну, особисто мені і тим моїм побратимам, з якими ми спілкуємось, все це показуха і бюрократія, ну, реально не потрібно. І просто якесь поважне ставлення, і цього буде цілком достатньо. А на державному рівні, тут я впевнений, має бути програма реабілітації, те, що зараз запроваджена в, наскільки я знаю, у міжнародних місіях ООН, ті, хто беруть участь, вони проходять обов'язкові співбесіди з психологом після повернення з гарячих точок. І нам треба от всім цим мільйону людей, які зараз воюють, наскільки я знаю, близько мільйона людей служать, то всім цим людям це не просто, але це треба організувати такі співбесіди, щоб можна було виявити людей, яким потрібна підтримка, яким потрібна термінова підтримка, яких просто треба підтримувати протягом декількох років. І ось це все має бути вже впроваджено, тому що вже хлопці повертаються, багато трьохсотих, тобто поранених людей вже повернулося в мирне життя, їм вже складно. І мої побратими, які були поранені, я сьогодні зранку буквально спілкувався з хлопцем, яким зараз лежить в лікарні. Йому дуже тяжко. Він каже: я не розумію, хто я, навіщо я тут, і чому це все відбулося зі мною саме так. От всі, по суті, крапельниця допоможе тіло його так поновити, а треба ще і душу вилікувати. Тому я думаю, що тут треба вже цю програму впроваджувати і не чекати перемоги. Павле, але ж я думаю, що ми будемо спостерігати іноді такі випадки, коли от військовому потрібна допомога, так, але людина сама цього не усвідомлює. Так, і це, так би мовити, синдром заперечення. Да? Тож, можливо, психологічна реабілітація має стати обов'язковою після завершення війни? Так, і я про це кажу, і що це має бути не примусово, але обов'язково. Ми зараз військовослужбовці, ми виконуємо накази. І нам треба пройти таку співбесіди з психологом, може серію співбесід або розмов ще до того, як ми складемо свої військові квитки. Розумієте? Поки нам ще можна наказати. Тобто обов'язково зустрітися з психологом перед тим, як військовий буде демобілізований. І тому я з вами абсолютно згоден, це потрібно робити в обов'язковому порядку. Павло, і я думаю, що психологічно розвантажуватися вам там на фронті допомагають і ролики, які ви не перестаєте викладати в соцмережах. Ми вам дякуємо за це, за те, що ви долучаєтесь до нашого ефіру. Передавайте вітання хлопцям, своїм побратимам. Ми всіх вас чекаємо додому, чекаємо з перемогою. Дякую, що знайшли час і для нас. Це був Павло Вишибаба, поет, музикант, волонтер, а нині військовослужбовець ЗСУ. А ми продовжуємо марафон.